На цьому Майдані не як фанати футбольні, як громадяни. Перш за все. Скільки приїхали, тяжко сказати, тому що організовано ми не їхали. Хто як, хтось поїхав, взагалі не поїхав. Люди різні є, люди з різними поглядами. Комусь та євроінтеграція взагалі по цимбалах. Я можу сказати, що я тут не стільки за угоду, за асоціацію, як просто хоч щось зробити проти цієї уродської влади, яка засілена тут на Печерських пагорбах. Якщо в моїх силах буде хоч чимось допомогти, щоб цих уродів звідси скинути, то я кожну акцію буду підтримувати. Хоч то буде за євроінтеграцію, хоч за що інше. Ну хіба що там з комуняками я не буду ніколи співпрацювати. Ну я поки що не думав додому їхати. Буде видно, що там в Вільнюсі підпишуть чи не підпишуть. Я надію, що народ може трохи збунтується більше після того, як Яник там нічого не підпише. Тому що, скоріше всього, що нічого не буде, він вже всім дав зрозуміти. Захищати свою шкуру будемо битися, я не знаю, ну тяжко сказати, тому що будемо діяти по ситуації. Прийшов на Майдан і стою за Україну, стою за те, щоб Україна таки підписала договір про асоціацію з Євросоюзом. І я сподіваюся, що ми доб'ємось своєї мети і що ми не дарма стоїмо, і всі ці люди, які стоять зараз на Майдані, вони не дарма тут стоять, і також всі люди, які стоять по всій Україні, що вони всі стоять не просто так, що ну, правда вона переможе, і президент таки побачить, що саме хоче його народ.